В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Те, що ми згадуємо сьогодні, події 18-го року минулого століття, і те, що відбувається зараз, найтіснішим чином пов'язані речі. Я хочу поговорити, вживаючи такі символічні образи, які нам надає теперішня реальність. Як відомо, кілька днів тому в Римі Папа Римський молився за Україну, і після того діти випустили білих голубів, що завжди символізують мир. І на них накинулися хижі птахи. Це дуже символічний образ того, що з нами відбувається зараз. Щойно з'являється ініціатива здобути мир, як знову з'являється якась хижа зграя, яка намагається знову принести в наш світ насильство, щоб знову страждали невинні, щоб проливалася кров поранених, а може і вбитих. Тому днями ми тут молилися з вами, а після того до мене підійшов пастор В'ячеслав. Він уже, кажуть, виступав і не раз тут на Майдані. І він каже мені: давайте помолимося разом. І ми стали, обійнялися. І він став промовляти свою молитву від серця, від глибини душі, що страждає. І я згадав образ, який часто з'являється на греко-католицьких і католицьких іконах. Серце, яке охоплене терням, і з нього скрапує кров. Отакою була молитва цієї людини. Я щасливий, що я відчув ту молитву, яку він доносив до мого серця, і вона піднімалася до Бога. Це молитва турботи, це молитва неспокою, це молитва тривоги, це молитва болю. Це те, що нас всіх об'єднує в теперішньому часі. Такими мали бути молитви крутян, їх батьків і матерів, і їх нащадків. Такими є зараз наші молитви. Ми сьогодні можемо згадати багатьох героїв, які поклали душу і тіло, життя за свій народ, за його волю, за те, щоб він піднявся з колін, за те, щоб не було у нас рабства в душі, всередині нас. І от серед цих героїв мені сьогодні ще раз хочеться згадати великого поета Василя Стуса. Це тому, що його об'єднує з великою Європою найулюблений ним поет Райнер Марія Рільке. А в того є такий рядок, який став девізом і Василя Стуса, і багатьох інших. Німецькою мовою цей рядок звучить дуже коротко: «Überstehen ist alles». Російською мовою поет Борис Пастернак переклав його так: «Все діло в одоленье». А українською мовою поет перекладає: «Встояти та й годі». Нам треба встояти та й годі. Нам треба здолати все діло в одоленье. Чого ми стоїмо, щоб не сиділи невинні? Чого ми вийшли на ненасильницький спротив, щоб не було насильства? Чому не повертаємось додому, а мерзнемо тут, на вітрі холодному?
тому що ми хочемо витягнути з себе раба. Ми хочемо здолати. І це наше прагнення об'єднує нас з героями Крута, з покоління Василя Стуса і з нашими нащадками, які колись скористаються тим, що здобувають люди тепер в своєму мирному протистоянні. Воно стає немирним не з нашої ініціативи. Я пропоную короткою молитвою згадати героїв минулого і героїв теперішнього часу. А потім вже помолитися за нас, що стоять. Благословен Бог назавжди, нині і повсякчас, навіки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Славу Ці, Синові, Святому Духові, нині, повсякчас, навіки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти наші духи, прости беззаконні наші, святий зрянься, ісцели немочі наші, і дарати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Ці, Синові, Святому Духові, нині, повсякчас, навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сили слав. Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, з духами спочили праведників, душі рабів Твої спас і упокой, і прийми до блажі до життя, коло Тебе чоловіку любче, бо серед Твої, Господи, душі рабів Твої упокой, бо вони на ті поклону Тебе, єдиний чоловіку люби, славу Цій Синові і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани законних, саме душі рабів Твоїх упокої, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, щоб без сіні породила, молися за спасіння душ, їх помилуй нас, Боже. З великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, ще молимо за спокій душ, спочилих рабів Божих, героїв Крут і всіх, що загинули за честь, гідність і волю власного народу. Бо всі часи, коли він виборював свою незалежність і з відпущення їм усякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божі, царство небесне, відпусти гріхи віх. У Христа безсмертного царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, молось. Господи, помилуй. Боже, Дух і Всетілесно, Ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу Тобі подав, собутавку душі дує, спочилих рабів Твоїх, героїв Крут і всіх, хто загинули за честь, гідність і волю свого народу. В місті світлі, в місті ктощі, в місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, чоб чи не ловди. Словом чи ділом чи довго, як милосердний чоловіковий Бог прости. Бо нема людини, що жила б не зрішити один, без гріха правду, правду вічна. І слово Твоє, Сина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій.
Спочили крабі тих темних, нині споминаємо героїв крут, і всіх, хто загинув за волю нашого народу. Христе Боже, на тобі славу даємо, сприяй вічним Отцем, і пресвятим милосердим, і животворчим Твоє духом нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надій наша, слава тобі, слава Отцю і Синові, Святому Духу, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Святіший Владико Богу, слави, Христос, Ти воскресе з мертвих, і себе Бог наш, молитвами Пречистої Матері, святих, славних, всехвальних апостолів, всіх святих, душі рабів, що в нас пристались, восерек святих, оселить на лоні Авраама, покой до праведних, приєднає нас, помилує, бо Він милосердий, є чоловіколюбець. Помінь у блаженнім успіні, вічний спокій. Подай, Господи, спочинем рабам Твоїм, героям крут, і всім, що загинув за волю нашого народу, і сотвори їм вічною пам'ять, вічною пам'ять. Вічною пам'ять, вічною пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх з роду в рід. А тепер молимось за...